Вітаю, друзі! З вами знову я, Остепів Євгенія. Поки ми з вами на попередніх уроках детально ознайомлювалися з організмами, які різними способами пристосовувалися до життя в наземно повітряному середовищі, водному і навіть ґрунтовому, від нашого погляду змогли сховати живі істоти, які вибрали дещо нестандартне середовище існування. Вони вибрали життя в інших живих істотах. Спробуйте зараз вибрати організми, які, на вашу думку, здатні існувати в інших істотах. Лактобактерії, бджола, дощовий черв'як, котячий сисун, гусінь. Бджола та гусені мешкають у наземно повітряному середовищі, а дощовий черв'як у ґрунтовому. Отже, саме лактобактерії та котячий сисун здатні жити в інших живих організмах. Чудово. І як ви гадаєте? Чому вони вибрали саме такий спосіб життя, які в ньому переваги чи недоліки? Почнімо із живлення. Так, тваринам з інших середовищ існування доводиться витрачати велику купу енергії для того, щоб отримати їжу, наздогнати здобич, змагатися за здобич, прорити сотні метрів під землею, старанно перетравлювати рослину їжу тощо. А якщо організм вибирає життя в іншому організмі, то виходить, його середовище існування саме забезпечує його готовою їжею та водою, така собі постійна доставка їжі. Якщо ще й мешкати всередині теплокровних тварин, у людині, зокрема, то це середовище існування ще й самостійно підтримує температуру, і вона стабільна, не потрібно пристосовуватися то до спеки, то до холоду. Але ж якби все було так просто, то більшість живих організмів перейшли б саме на такий спосіб існування. То у чому ж складність? Так, наприклад, живучи всередині когось, сподіватись на сонячне світло марно, воно туди не потрапляє, та й місця замало порівняно з океанами чи лісами. Вдихнути свіжого повітря теж не вийде, до нього доступ обмежений. Далеко не всі живі організми можуть пожертвувати цими надважливими факторами світлом та киснем, але дехто все ж таки зміг. Наприклад, бактерії, які живуть у вашому кишківнику, повністю залежать від вас. Як ви харчуєтесь, чи п'єте достатньо води, чи добре відпочиваєте, ви для них цілий світ. Тут важливо зазначити, що організм, який є середовищем існування для когось, ми називаємо хазяїном. Маю до вас ще запитання: як ви гадаєте, чи впливає на хазяїна те, що він ділить свій організм ще з кимось? Та ось на мене впливає навіть те, що в моєму домі живуть зі мною мої кішечки. Ми ділимо територію, деколи без мого відома ділимо навіть їжу. Тож, звичайно, якщо всередині живе ще хтось, то безслідно це минути не може. Причому різні співмешканці по-різному впливають на своїх хазяїв. Виокремлюють два основні типи відносин між хазяїном та його співмешканцями паразитизм та партнерство. Ознайомимося детальніше з кожним із цих типів. Паразитизм це тип відносин, коли один організм використовує інший як джерело їжі та середовище для існування, при цьому шкодить хазяїну. До речі, серед усіх груп живих організмів, бактерій, тварин, грибів та рослин можна знайти і паразитів. Бактерії паразитів ми з вами вже вивчали. До бактеріальних захворювань людини належить холера, чума, дифтерія, туберкульоз, але бактерії вражають й інших тварин. Наприклад, у хижих савців трапляється захворювання чумка. Що супроводжується відмовою тварин від їжі, розладами роботи кишківника та навіть паралічем кінцівок. Перевіримо ваші знання. Виберіть правильне твердження, що описує бактерії. а. Одноклітинні організми, ядро відсутнє. Б. Багатоклітинні організми, ядро наявне. В. Одноклітинні організми, ядро наявне. Отож. Правильною відповіддю є А. Адже організми бактерій складаються лише з однієї клітини, яка позбавлена ядра чудово. А раптом ви підзабули, то можете повторити матеріал з попередніх відеоуроків. Представниками паразитів серед тварин є, наприклад, аскарида людська чи бичачий ціп'як. Вони є червами. Аскарида людська мешкає в кишківнику людини та харчується поживними речовинами, які туди надходять. Але із часом аскариди здатні мігрувати в інші органи, наприклад, легені чи печінку та руйнувати їх. Такі паразити дуже небезпечні для життя людей. Яйця-аскариди до організму потрапляють разом з немитими овочами та фруктами. Тож убезпечити себе від цих паразитів можна. Необхідно добре мити овочі та фрукти, зберігати чистоту рук, і у вас це вийде. Бичачий ціп'як. Дійсно, є паразитом великої рогатої худоби корів чи биків, але і в людині теж паразитує. Бичачий ціп'як має не одного, а двох різних хазяїв і впливає на них по-різному. У корови він паразитує у її м'язах, там розташовуються личинки бичачого ціп'яка, спричиняючи нестерпні болі тварині. Разом з недостатньо просмаженим чи провареним м'ясом живі личинки можуть потрапити до кишківника людини. Там вони перетворюються на дорослих особин та живляться їжею хазяїна. При цьому людина може мати поганий апетит, нездоровий вигляд та недостатню вагу тіла, адже хтось весь час відбирає її харчі. Причому будова таких паразитичних червів значно простіша ніж у вільноживучих представників. Звичайно, як і в інших червів, органів дихання у них немає, але річ у тім, що кисень для життя їм взагалі не потрібен. А також у них дуже спрощена будова травної системи, адже самостійно перетравлювати їжу їм не потрібно. Окрім бактерій та тварин, паразитувати можуть і гриби. Наприклад, дуже нестандартним паразитом є гриб кордицепс, який паразитує на мурахах буквально перетворюючи їх на зомбі. Коли спори гриба проникають у тіло мурахи, гриб починає у ньому розмножуватись і поступово навіть змінює поведінку мурахи. Наявність гриба в його тілі змушує мураху вчепитись за травинку в одному місці і більше не рухатись. Користуючись таким становищем мурахи, кордицепс використовує її тіло для живлення і подальшого росту. Мікроскопічні гриби можуть спричиняти і захворювання людини, наприклад, грибок нігтів. Він руйнує нігтьову пластину, змінюючи її форму та викликаючи неприємний свербіж. До речі, єдиним способом заразитися грибком нігтів є інша людина з таким захворюванням. Тож, коли ви відвідуєте, наприклад, громадські басейни, не забувайте про правила особистої гігієни і користуйтесь виключно своїми персональними речами. Зокрема, рушником та взуттям. Ось такі вони гриби. Ух, ну з неприємним на сьогодні пропоную завершувати. Але якщо вам цікаво дізнатися про ще більше дивних паразитів і головне, як від них оберегтись, то в конспекті на вас чекатиме такий сюрприз. Перейдімо до відносин між живими організмами, які приносять користь. Ми з вами неодноразово згадували про бактерії у кишківнику тварин. Ці бактерії не тільки допомагають перетравлювати тваринам рослинну їжу, а й захищають організм від хвороботворних бактерій. Також маленькі мешканці вашого кишківника навіть виробляють для вас вітаміни, зокрема, вітамін К. Однією з найважливіших функцій вітаміну К є участь у зупинці кровотечі. Тож ділити організм з такими бактеріями одне задоволення і велика користь. Рослини теж вступають у тісні зв'язки з бактеріями-помічниками. Зверніть увагу на корінь цієї рослини, яка зараз представлена на екрані це соя. Ви можете помітити невеликі круглі потовщення по всій довжині кореня. У цих потовщеннях мешкають бактерії. Для бактерій корені рослин ідеальне середовище існування, адже кисень їм не потрібен, ба більше, він навіть токсичний для них. Тому рослини надають бактеріям прихисток, а ті, у свою чергу, допомагають рослинам у надходженні необхідних мінеральних речовин з повітря для їх живлення. Отже, сьогодні на уроці ми з вами ознайомились з організмами, які вибрали нестандартне середовище для існування інших живих істот, дізналися про різновиди такого співмешкання, паразитизм та партнерство, а також ознайомилися з прикладами таких взаємовідносин. Не забувайте, що для систематизації знань ви можете скористатись конспектом, а для перевірки засвоєння матеріалу виконати тест. Дякую за урок і до нових зустрічей!